дорога церква, дякую за комплімент. Хто не знає, звати мене Роман. Я тут зі своєю сім'єю, дружина, дочка, те, що поки що впирається, на жаль. За фахом лікар, як і моя дружина, донька, учениця 9 класу, Слухняна. Народився та виріс я у Вінниці в сім'ї інженерів. Бабушка була вчителька німецької та української мови. Саме вона, до речі, стала моїм першим благовісником. Від неї я знав, що Бог є дух, що Він скрізь, що Він все про всіх знає, знає думки та вчинки. І я знав, що Бог судитиме мене за гріхи, і від цього залежить, куди я попаду після смерті, в рай чи пекло. Про те, що Бог є любов, мені не розповідав. Бабушка сама Слово Боже не читала, але її батько, мій прадід, вчився в школі до приходу більшовиків, де викладався предмет «Закон Божий». Біблія читалась у нас в хаті тільки, коли хтось помирав. Мій батько читав над покійником псалми при свічці та вчив мене старослов'янській грамоті таким чином. Було страшнувато, і Біблія довго викликала страшні асоціації у мене. Один раз на рік, за неділю до святкування Пасхи, вся сім'я йшла до православної церкви на сповідь до батюшки. Треба було згадати усі гріхи, про які мені ніхто не питав, і та після цього всього треба було прийняти участь у Євхаристії. Саме святкування свята Воскресіння Христового виглядало як свято живота, стіл умився від яств та горілки. Початок 80-х років. Пішов до школи. Був битий і бився кожен день вдома батьком, в школі старшокласниками. Батько любив випити, частенько ображав та бив матір. Згадую, що мріяв вирости та помститися. 15 років. Перше знайомство з алкоголем, результат кома та ледь не замерз біля воріт власного будинку. Врятувала бабушка, котра забула в день погодувати песика та знайшла мене. На другий день був битий обома батьками. Не міг зрозуміти, за що, бо бачив, що батько спокійно випиває немалу кількість алкоголю, просто стає веселим, якщо його нічого не роздратовувало. Пояснення було одне – я дорослий, ти малий. Хотілося швидше вирости та чухнути з хати. Початок 90-х років. Коло друзів-спортсмени, поважається груба сила. Мрія стати лікарем. Розваги, алкоголь, дівчата, грошей катастрофічно не вистачає. Промишляю з друзями-грабунками. Став залежний від нікотину. З розвалом Союзу знецінилися гроші на книжках. На батьків було страшно дивитися. Градус конфлікту з батьком почав зашкалювати. Відчуття, що ти обуза, помножений на дефіцит батьківської любові, постійно переслідували, вирішив піти з дому. Друзі стали новою сім'єю, але очікувана свобода щастя, на жаль, не принесла. Або на радість. Внутрішня криза досягла найвищої точки після розчарування в зрадливих друзях. Все чаще почав задавати собі питання, для чого я був народжений? І чого це питання мене турбує та не дає мені спокою? Куди зникла внутрішня гармонія, але ж все було добре, їв, пив, веселився. Стан був гнітючий. Були думки про самогубство, спиняло бабушкине, самогубці йдуть до пекла, треба все переносити в терпінні. Вперше почав молити у Бога про допомогу, щоб не зійти з глузду. 1992 рік. День Божого чуда. Став з якоюсь незрозумілою впевненістю, що отримую для себе щось значуще та звільнюсь від тягаря розпачу. Спустився до поштової скриньки з надією знайти листівку благовісників, знаходжу одну єдину та їду за адресою. Всю дорогу роздивляюсь напис і маю на нього надію. Христос є дорога, правда і життя. Вихід є. Стан якоїсь впевненості, що вже маєш, але ще не бачив. Вдруге таке було, коли сказали, що народилась донька. Ще не бачив, але вже Бог дав, і вона є. Євангеліє мені звіщали та відповідали на запитання місіонери, один з яких був брат Сергій, відомий вінницький в минулому бандит, котрого Бог змінив. Свідоцтво його змін у Христі стали для мене очевидним. Не повірити Богові було неможливо. 93-й рік. Я приймаю водне хрещення, початок служіння в Баптистській церкві, служу в місіонерських поїздках благовіснику. В цьому році примирення з батьком
Бачить мої зміни, починає читати Біблію, задає питання. Хвилюється, чи не зрадив я віру православну. Кажу, що люблю усіх, але водитись буду тільки з грамотними. Сам же вчив. 2000 рік. Переїзд до Києва. Запрошений на роботу лікарем своїми невіруючими родичами в приватну клініку. Розмовляють чомусь з моїм батьком і просять про одну умову, щоб я не агітував там за свого Бога. Відповідь батькам була така. Я навіть говорити йому цього не буду, бо він нікуди не поїде і вам не рекомендую піднімати цього питання. Пройшло 19 років, а я вдячний йому за гідну відповідь. Він навіть не уявляє, як мені допоміг залишити своє боягузтво та невпевненість для благовістування Євангелія, певної категорії людей, від яких нібито нам здається, що ми залежимо. 2003 рік. Народжується дочка. Ставлю за мету стати її благовісником з народження, щоб зробити її дитинство щасливішим, ніж моє. Невіруюча дружина опору не чинить. 2011 рік. Телефонує батько з Вінниці і просить мене пробачити за все. Відповідає, що давно пробачив і прошу пробачення у нього ще раз. Коли поклав слухавку, зрозумів, що він зі мною попрощався. 2016 рік. Дякуючи сім'ї Лесику В'ячеславу, був запрошений на богослужіння до церкви «Алмаз», членом якої я і став. В цьому ж році до Бога прийшла моя дружина. В «Алмазі» одним із основних служінь теж благовісницьке. Їжджу місіонерськими поїздками з братами та сестрами, своєю донькою в Знам'янку до дітей, інвалідів. Там несу своє служіння, проповідую Євангеліє людям, котрі доглядають за дітками, за персоналом. Та моя сім'я є наставником однієї однієї з дівчат, котрі там лікуються, котрі там живуть і будуть жити там до кінця своїх днів. Ми допомагаємо фінансово, допомагаємо їй духовно. Робимо все для того, щоб проповідь Євангелія була на такому рівні, як би я хотів проповідувати це своїй доньці. Я вдячний всім, хто зі мною там, на цьому служінні, тому що це дуже непросто. Дітки хворі, і вони потребують нашої любові. І любові не просто, як поставити галочку, любові тої, якою нас одарює сам Господь. Ми маємо любити їх і нести їм, як своїм рідним дітям, тому і в цьому буде, напевно, найкраща якість показників нашої роботи, як по благовістуванню. По якості хочу ще сказати про те, що Господь сказав, що ми є сіль, і сила солі в її соленості. Євангеліє не має бути солодким, приторним, тому що якщо ми будемо пізнавати і рости в пізнанні Бога, то не будемо рости в пізнанні і благовістуванні суті гріховності, то воно буде тільки солоденьким, і на виході ми пожнемо гордість. Якщо Євангеліє буде не сольоне, а гірке, ми будемо рости в пізнанні гріховності, ми не будемо рости в пізнанні Бога, ми пожнемо у кінці розпач. Тільки тоді, коли ми нагодуємо людей сіллю, і вони будуть спрагнути, мені здається, що той, хто спрагне, буде шукати сам воду для того, щоб втамуватись у спрагу. І не забувайте ще одне, що сіль – це консервант. Вона запобігає тлінню. І я би хотів, щоб ми пам'ятали про те, що ми сіль. Сам Господь нас цьому вчить. Я дуже вдячний вам за все. Слава нашому Господу!